провалля через зливу. Вода вимила ґрунт на перетині комунікацій. В результаті сильного дощу на пішохідній доріжці біля будинку по вулиці Миру, 17А, утворилася яма в метр. В день 26 травня комунальники огородили цю територію, а ремонтні роботи проводили 27 числа. На місці працювали співробітники КП «Ютке» та «Южводоканал». Дощ був дуже сильний, і ми будемо брати справку з гідромедцентра, узнавати, скільки міліметрів осадків випало. Дійсно, осадків було дуже багато, води було дуже багато, а вода, знаєте, там, як говориться, вода і камінь точить, а вже землю розмити її пустяк. Ось такий потік зафіксував користувач соцмережі на проспекті Миру. Відео викликало жваве обговорення в коментарях. В управлінні капітального будівництва проблеми в цьому не вбачають. Вода ушла, все сухое. Дождь только прекратился, воды не стало. Там частично, где были забиты лоточки, то их прочистят дополнительно, потому что еще не закончили. Строители ходят, крутят, вертят, где-то не почистили. Но основная функция – вода не стоит нигде. Систему водовідведення ще одної новозбудованої споруди обговорювали в соцмережі. Спортивний комплекс ЗОШ номер 1 недарма раніше називали басейном. Цей дощ став першим серйозним випробуванням для стадіону. Була зранку, сьогодні на стадіоні я була о 9:30, коли злила найбільше злива. Коли не можна було пройти, я від свого під'їзду не могла вийти, тому що зливові каналізації просто не справлялися з такою зливою, розумієте? То коли я прийшла, по-перше, там уже всі і УКС, і підрядники, і всі були, там була одна калюжа, і ливнева каналізація, яку одразу дивилися, і дивилися, наскільки вона справляється чи не справляється з цією калюжею, розумієте? Але буквально через, ну я не знаю, ну 15, може 20 хвилин, там вже не було нічого. Та зранку дійсно, коли була злива, то воно трішки там зібралося, але вибачте, воно по всьому місту збиралося. Раніше, коли стояла вода, проходив дощ, вода могла стояти 3-4 дні. Зливова система на пляжі – також одна з обговорюваних тем після дощу. В Южводоканалі запевняють, що такий випуск в море запланований за проєктом. Проблеми здесь нет. Вода в любом случае куда-то выливается. И если эту трубу уберут с пляжа, все равно вода будет куда-то выливаться. Она не будет испаряться и уходить. Нет. Она будет точно так же выливаться, только труба будет в другом месте. Вероятно. Если с неба вода попадает в море и так, или она течет по суше, если бы не было ливневки, она бы текла бы по улицам и тоже попадала бы в море. Это экологическая система. Вода движется по кругу. Конечно, отходы там есть. Город – это не самое чистое место. Отходы есть, но мы раз в 3 месяца проводим анализы сточных вод ливневых. У нас есть разрешенные нормы, сколько мы можем сбрасывать, каких вещей. Мы не выходим за рамки, дозволенные нам законом. То есть, да, там присутствует, как в любой воде присутствуют частицы. Вот, точно так же и в ней есть. Но мы анализы регулярно делаем, и мы подтверждаем, что там в нормах. Есть разработанные так называемые ГДС, граничные нормы скиду, для нашего предприятия, для нашей территории. Там написано, с какой периодичностью, какой анализ делается и какие анализы надо делать. То есть рассчитывался, там институт рассчитывал, вот, что мы должны делать для контроля качества воды. В целом на пляже зранку 26 травня картина была похмурою. В результаті зливи утворилися ось такі обриви, а старий волейбольний майданчик зараз має не надто презентабельний вигляд. Що стосується закладів міста, інформацію про підтоплення не повідомляли.